Вітаю, шановне товариство. Дякую всім, хто доєдналися до сьогоднішньої зустрічі. Дозвольте представитись. Мене звати Вероніка Олександрович, я координатор програм обмінів для науковців. Упродовж зустрічі я ознайомлю вас із стилями і традиціями програми імені Фулбрайта, рівно ж як і з можливостями, що їх надає програма українським фахівцям, дослідникам та науковцям для проведення досліджень в університетах, дослідницьких центрах і культурних інституціях Сполучених Штатів Америки. Ви також матимете нагоду поспілкуватися із випускниками програми, що радо поділяться з вами фулбрайтівським досвідом, зможуть відповісти на ваші запитання. Під час зустрічі запрошую вас ставити запитання, залишати коментарі для віконечку для чату. Зараз я поділюся своєю презентацією. Отже, програма імені Фулбрайта спонсорується Бюро у справах освіти та культури Державного департаменту Сполучених Штатів та адмініструється Інститутом міжнародної освіти у співпраці з Радою з міжнародних обмінів науковцями, фулбрайтівськими комісіями і посольствами Сполучених Штатів. Нині вона діє в більше як 160 країнах світу. Своєю появою післявоєнний 46-й рік програма завдячує сенатору Джеймсу Вільяму Фулбрайту. Розмірковуючи над тим, як запобігти повторенню війн, Фулбрайт вирішив, що тільки вмінням думати про світ як одну глобальну одиницю, людство зможе зберегти себе. А цього можна досягти, коли є можливість пізнати інші суспільства, запізнатися з іншими культурами. Якщо б тільки люди мали змогу пожити в інших краях та пізнати інші культури, думав Фулбрайт, вони могли б виробити співчуття, огиду до взаємного знищення та схильність до миру. Сенатор вірив, що наш єдиний такий розмаїтий і вразливий світ можна об'єднати і змінити через освіту і науку. Він зумів переконати американський конгрес у доцільності надання державних коштів на створення програми міжнародних обмінів. Бо на його думку, саме міжнародна освіта здатна перетворювати вчорашню маргінальність людей у вміння розуміти різні культури, спонукати до зміни способу мислення, формувати почуття причетності до глобального людського і наукового простору. А головне, дає усвідомлення важливості співпраці для миру та добра цілої громади. Сьогодні, як ніколи, ідея сенатора Фулбрайта і високоблагородна місія програми сприяти взаєморозумінню, співпраці, глобальному обміну знаннями, вступати у сутнісний діалог задля гуманізації міжнародних стосунків, визнавати і поважати інші культури, що наповнюєш на світ, а головне, кожноденно прокладати людський варіант нашої доби, усі ці речі набули особливого змісту і значущості для України і усієї світової спільноти. Кожен із нині присутніх може стати частиною цієї місії. Ось уже 31 рік, як Україна перейшла з московського на київський час. Цей перехід не був простим, бо московська конаюча машина мала різні дороги для відступу. Упродовж цих років ми перебували і перебуваємо у стані великої і ще незакінченої війни, яка показала, що будь-який народ, котрий має сусідом Росію, повинен бути поголовно озброєним. І йдеться не тільки про реальний військовий фронт, але й про інформаційне поле битви. Ми не захитимо, віримо у перемогу, але маємо подумати про те, а що буде завтра, після перемоги. І про це слід говорити і діяти саме зараз, під час війни, аби не повернутися у світле минуле. Поки наші збройні сили з подивогідною посвятою захищають нашу країну, відвоюючи кожен клаптик її землі, перед наукою і культурою стоїть надважливе завдання – повернути Україну, повернення України до європейського цивілізаційного простору, частиною якого вона була і колись. Саме освіта, наука і культурність стануть нашою перепусткою у світ. Маємо усвідомити значущість міжнародної освіти, що спонукає нас до глибшого пізнання світу, витворює спроможність його опановувати, крок за кроком відкривати многообличний світ, де ми, українці, маємо шанс бути його ще одним обличчям. Хоч і щоминув, наукова спільнота у цілому світі відзначала 75-ту річницю програми імені Фулбрайта. Начислюємо сотні державних діячів у різних країнах світу і тисячі науковців, мистецтв, представників різних професій, котрі провели рік чи два за програмою Фулбрайта. Стажування для більшості з них не було самоціллю. Не тільки прагнення самовдосконалитися і особисто долучитися до наукового поступу, але й внутрішньо мотивованим бажанням здобути знання і досвід, зробити надбанням своїх співвітчизників, відтак спонукати своїх співгромадян до альтернативного мислення, вільного від інерційних уявлень, усталених інтерпретацій, мотивувати їх до глибшого пізнання світу. Фулбрайтівська спільнота з перших днів війни підтримує Україну у її боротьбі за право бути членом вільного демократичного світу. У спільній заяві понад 20 фулбрайтівських комісій по всій Європі висловили єдність і солідарність з українським народом. Об'єднавчими зусиллями фулбрайтери інформують світ про Україну, стоять на
захисті її інтересів, навчають про Україну, докладають усіх зусиль, аби український голос був почутий у кожному його куточку. В цього року ми святкуємо 30 років програми імені Фулбрайта в Україні. Не такий вже й великий відтинок часу, але він виявився достатнім для вагомого входження програми у культурно-наукове життя України. Витворилася спільнота фулбрайтерів, що об'єднавчими зусиллями і з особливою самопосвятою роблять усе для того, аби Україна могла повновартісно заіснувати у світі. Наші стипендіати вміють вчитися, є добрими учнями і своєю чергою мають повідомити світовій науковій спільноті і бути учителями для всіх, хто хоче причаститися до духовних скарбів України та її інтелектуального потенціалу. Ось, приміром, наша випускниця Тіна Пересунько. Вона є дослідниця історії української культурної дипломатії, авторка і кураторка проєкту «Світовий тріумф Щедрика. 100 років культурної дипломатії України». Тіна доглибно вивчала історію світових гастролей Української республіканської капели і Щедрика Миколи Леонтовича у 17 країнах світу, що стали справжнім одкровенням українського мистецтва, демонстрацією культурної зрілості України, заявником нових стандартів культурної політики і дипломатії молодої української держави. Це був першорядний приклад входження України у світ, потужний, натхненний і такий, що привернув увагу світу до нашої країни. Своїм дослідженням історії культурної дипломатії Тіна доводить, що ми маємо і надалі опановувати наші культурні ресурси, продовжувати традицію української культурної дипломатії як політики діалогу України зі світом, щоденно вибудовувати інституційну та державну спроможність у міжкультурного діалогу та взаємодії. Письменник Андрій Курков теж є стипендіатом, випускником нашої програми. Він є автором понад 20 книг та 20 сценаріїв для художніх та документальних фільмів, президент українського пен-клубу, член національної спілки письменників, член Європейської кіноакадемії. Книги, видані останнім часом, «Щоденник Майдану та війни», «Шенгенська історія», «Сірі бджоли», перекладені 42 мовами світу. І вони є і залишаються популярними у всьому світі. Спочатку широкомасштабної військової агресії Росії Андрій Курков постійно проводить зустрічі з читачами в Європі і розповідає про війну в Україні. Ці зустрічі, рівно ж як і багаточисленні публікації інтерв'ю письменника, убезпечують постійну присутність України в інформаційному полі, провокують інтерес до України і поглиблюють знання європейців про українську культуру і історію. Ще один з наших випускників – Віктор Єленський, релігієзнавець, публіцист, народний депутат 8-го скликання, очолював підкомітет з питань державної політики у сфері свободи совісті та релігійних організацій. Працював над проєктом за темою «У пошуках балансу між безпекою і релігійною свободою». Вивчав питання безпекового режиму, сформованого західними демократіями і передусім США після 11 вересня 2001 року. Дослідницький проєкт професора Єленського з вивчення і узагальнення кращого досвіду секюляризації релігії у західних демократіях, рівно ж як і аналіз допущених помилок і прорахунків, має винятково важливе значення для багатьох країн і чи не передусім для України, у війни проти якої Росія активно використовує релігійний чинник. Випускники програми імені Фулбрайта заснували Українське фулбрайтівське коло, що об'єднує учасників програм академічних та культурних обмінів і своєю діяльністю уприсутнює ідею програми в Україні. Вихід поза межі локального інтелектуального простору через активне спілкування і працю над спільними проектами з науковцями і інституціями інших країн, ініціювання змін у стінах власних інституцій. Це те, чим з власної волі, завдяки досвіду, набутому під час стажування у рамках програми імені Фулбрайта, займаються випускники. Американські фулбрайтівські науковці, представники різних наукових сфер і академічних дисциплін, стали спонукою до осмислення проблем якості освіти в Україні, її шляхів, її входження до світового освітнього простору, унікальні глибокі гостьові курси, консультування з питань осучаснення навчальних матеріалів, оновлення навчальних програм, тематичні семінари, спільні культурні, наукові і освітні проекти, публікації у міжнародних виданнях, упровадження спільних навчальних міжнародних програм, ініціювання програм студентських та викладацьких обмінів. Таким є далеко не повний перелік результатів співпраці американських фулбрайтів з академічною спільнотою України. У 2021-2022 та 2022-2023 академічних роках ці програми призупинено в Україні. Хоча зараз американські науковці і фахівці мають змогу стати учасниками конкурсу і подавати заявки на участь в Україні у 2023-2024 навчальному році, події в Україні можуть вплинути на статус відповідних програм.
історії наукових пошуків стипендіатів, про фулбрайтівський досвід і про втілення результатів дослідження, навчання і стажування можна дізнатись на сторінках фулбрайтівських вісників. Окрім того, у вісниках подані електронні адреси стипендіатів, тож за бажанням можна безпосередньо спілкуватися з ними, звертатися до них за порадою чи запитаннями щодо участі у конкурсах, запрошувати до участі в університетських подіях, дискусіях, конференціях, тематичних зібраннях, запрошувати прочитати лекції. Упевнена, якщо ви звернетеся до них, вони вам не відмовлять, з готовністю відгукнуться. Ось ви бачите перелік щорічних конкурсів, які удоступнені для громадян України. Детально про них ви можете дізнатись на сторінці програми імені Фулбрайта. Про Fulbright Visiting Scholar Program я сьогодні розповім детально. Далі я хочу перечислити ті можливості, які є в рамках кожної з цих програм. Є програми для молодих викладачів та дослідників віком до 45 років з дворічним професійним досвідом. Це Fulbright Research and Development Program. А програма уможливлює проведення досліджень в університетах Сполучених Штатів тривалістю від 6 до 9 місяців. Також ми маємо програму для викладачів-початківців та молодих фахівців, які спеціалізуються з лінгвістики, української літератури, перекладацьких студій, комунікацій, журналістики, американських студій, викладання англійської мови. Ця програма передбачає стажування з викладання української мови в коледжах або ж університетах США тривалістю 9 місяців. Також ми маємо в Україні є програма, до участі у якій запрошуються студенти старших курсів та випускники вищих навчальних закладів. Програма уможливлює навчання в американських університетах від 1 до 2 років на здобуття ступеня магістра. Тепер більш детально я зупинюся саме на конкурсі за програмою Fulbright Visiting Scholar Program. Програма уможливлює проведення досліджень у університетах, дослідницьких центрах та культурних установах Сполучених Штатів Америки на період від 3 до 9 місяців. А участь у цій програмі – це можливість набути цінний досвід, зітканий із десятків, сотень наукових напрацювань, досягнень, удоступнених в американському науковому середовищі. Досвід, що базований на живому спілкуванні і дискусійному обміні думками. Досвід, що уможливує ініціювання спільних проєктів з науковцями і інституціями США, рівно ж як і з науковцями інших країн світу. Детально про програму, перелік документів для участі у конкурсі та вимоги до їх оформлення, а також про перебіг конкурсного добору, ви можете дізнатися за посиланням, яке ви бачите на екрані. А також для участі у програмі ви бачите посилання на онлайнову анкету, яку потрібно виконати, щоб стати учасником конкурсу. З кваліфікаційних вимог до кандидатів на участь у конкурсі. Отже, можуть брати участь викладачі та дослідники наукових товариств, навчальних та дослідницьких інституцій вищого рівня, університети, інститути та академії, які на момент подання заявки мають науковий ступінь кандидата або доктора наук, доктора філософії, доктора мистецтва, доктора мистецтв. Також дослідники без наукового ступеня з повною вищою освітою. Це або спеціаліст, або магістр з досвідом науково-дослідної роботи не менше 7 років, з відповідним науковим авторитетом у відповідній в обраній галузі знань, з наявними публікаціями, це можуть бути статті, монографії або розділи в монографіях у вітчизняних або іноземних фахових виданнях. Також до участі у конкурсі запрошуються діячі культури і мистецтва, фахівці з бібліотекарства та музейної справи, журналісти та громадські діячі з повною вищою освітою, досвідом науково-дослідної роботи не менше 7 років, з значними професійними досягненнями і науковим доробком в обраній галузі дослідження, ну і відповідно з наявними публікаціями у вітчизняних чи іноземних фахових виданнях. Серед загальних вимог до кандидатів на участь у програмі, перша з них – це є українське громадянство, також проживати в Україні на час проведення конкурсу. У зв'язку із війною в Україні Офіс програми імені Фулбрайта у 2022 році прийматиме документи від конкурсантів, громадян України, які перебувають в Україні, а також громадян, які після 24 лютого змушені були покинути країну через війну. Ще однією з вимог є знання англійської мови. Мова має бути достатньою для того, щоб можна вільно спілкуватися із американською академічною спільнотою. Ще однією з вимог є повернутися в Україну на 2 роки після завершення терміну гранту, відповідно до вимог J-1 візи, яку отримують учасники програми.
Не можуть брати участі у конкурсі ті, хто проживали за кордоном 5 років поспіль упродовж 6-річного періоду, що передує даті подання заявки. У такому разі тривалість перебування, що становить 9 місяців і більше протягом календарного року, вважається повним роком за кордоном. Переможці конкурсу отримують щомісячну стипендію. Державний департамент Сполучених Штатів встановлює щомісячний розмір стипендії на основі вартості проживання у місці розташування приймаючої установи. Також серед грантові пільги включають професійну допомогу. Це одноразова допомога, щоб покрити витрати на навчальні та професійні матеріали, ксерокопіювання, лабораторні та реєстраційні внески, користування комп'ютером, покриття витрат, пов'язаних з поїздками на професійні зустрічі, конференції або до інших академічних установ Сполучених Штатів. Також у гранті передбачена одноразова допомога, яка призначена для покриття витрат на облаштування побуту стипендіата. Окрім того, стипендіати отримують медичне страхування на час перебування у Сполучених Штатах у рамках програми Фулбрайта. Окрім того, стипендіати отримують квитки в обидва боки. Онлайнова заявка для участі у конкурсі. Ось ви бачите на екрані усі компоненти заявки. Всі вони подаються англійською мовою. Це онлайнова анкета. Далі опис проєкту наукових досліджень обсягом не більше 5 сторінок, а бібліографія до наукового проєкту обсягом від 1 до 3 сторінок, а резюме, обов'язковим додатком до резюме є список наукових публікацій, 3 рекомендаційні листи, лист запрошення з американської інституції за наявності. Він не є обов'язковим, але у переліку документів, але бажаним. Ой, я перепрошую, і ще є згода на обробку персональних даних. Цю згоду ви можете завантажити із сторінки програми. Також вона є вбудована в саму онлайнову заявку. Ви її повинні завантажити, виповнити, відсканувати і скановану копію надіслати на адресу координатора програми. Зараз більш детально я зупинюся на проєкті наукового дослідження, який є один з головних компонентів, найважливішим, я б сказала, компонентом конкурсної заявки. Ваш дослідницький проєкт – це свого роду самопредставлення, письмова співбесіда з рецензентами, американськими і українськими фахівцями. Це нагода переконати їх у тому, що тема і ваші дослідницькі цілі варті уваги. Будьте ґрунтовними, чіткими, переконаними у викладі своїх наукових цілей і планів їх реалізації. Власне, це є академічний твір з відповідними правилами його оформлення, що у ньому маєте висвітлити наступне: обґрунтування обраної теми дослідження, подати академічний та професійний контекст конкурсного проєкту, коротка історія вивчення теми, що вже зроблено, над чим плануєте працювати у час перебування у Сполучених Штатах. Також ви маєте чітко визначити цілі дослідження, важливість, значущість реалізації для вашої дисципліни, інституції, країни. Також ви маєте окреслити характер дослідження, чи це буде кількісне чи якісне. Повинні подати добре розроблений поетапний план проведення дослідження і методика, що нею будете послуговуватись. Також ви маєте аргументувати здійсненість проєкту з точки зору ресурсів і часу, що призначені для його виконання. Подати переконливу аргументацію, чому саме у Сполучених Штатах доцільно проводити ваше дослідження. Має бути виразний зв'язок між заявленою темою проєкту, його цілями, методикою, якою будете послуговуватись, планом роботи над проєктом. Також ви повинні окреслити шляхи поширення отриманих результатів дослідження і виписати рекомендації щодо їх практичного використання. Це можуть бути публікації, підручники, монографії, презентації на конференціях, семінарах. Можливо, результати вашого дослідження стануть матеріалом для оновлення навчальних курсів чи програм. Прошу зауважити, що опис проєкту має чітку структуру, що дозволить рецензентам легко орієнтуватися у ньому. І що не менш важливо, виклад має бути грамотним, без граматичних помилок і правописних огріхів. Коли ви підготували опис проєкту, критично його перегляньте і спробуйте відповісти на одне запитання, яке часто ставлять наукові керівники своїм аспірантам. So what? І що далі? Отже, потрібно чітко обґрунтувати, для кого ваше дослідження буде актуальним у галузі і поза її межами. Хто буде вашою ключовою аудиторією? З ким ви зможете поділитися результатами вашого дослідження? Для кого вони будуть корисними? Хто буде зацікавленим у вашому дослідженні і його результатах?
Коли ви обираєте тему конкурсного проєкту, маєте зважати на стан відповідного дослідження у Сполучених Штатах, оскільки ваша праця над проєктом відбуватиметься саме у тій країні. Очевидно, ви будете спілкуватися із науковцями, що афілійовані з тією чи іншою американською інституцією. Тож маєте добре орієнтуватися, що вже зроблено за темою вашого проєкту, які питання у полі зору американських колег, з якими публікаціями за темою вашого проєкту вони мали вже можливість ознайомитися. Насамперед йдеться про іноземні публікації. Отже, повертаючись до «So what?» запитання, слід задуматись над тим, що нового і важливого закладено у вашому проєкті, наскільки ваш проєкт буде актуальним і матиме потенціал для наукових дискусій, чи ваш проєкт заповнить конкретну прогалину у досліджуваному питанні. І головне, чітко слідуйте вказівкам до написання проєкту наукового дослідження. Не менш важливим є грамотний виклад англійською. І те, що ви не є носіями мови, не звільняє вас від грамотного оформлення тексту з урахуванням усіх правил граматики. Якщо у проєкті допущено багато граматичних помилок, то ваша заявка приречена на неуспіх. Рецензенти не редактори і не коректори. Оцінюючи вашу роботу, можуть втомитися від граматичних аномалій. Відтак проєкт буде відповідно оцінений. Бібліографія. Перелік робіт провідних науковців, дотичних до теми дослідницького проєкту, що уточнюють його контекст. Ще раз нагадую, що бібліографію подаєте обсягом від 1 до 3 сторінок. Часто звучать по запитання, як оформляти бібліографію. Ви подаєте кожне перше джерело, ви подаєте мовою оригіналу. Резюме. Маю уміщати інформацію про ваш і ваш досвід. В першу чергу це освіта з вказівкою найменування закладу вищої освіти, час навчання, дані про дипломи та здобуті кваліфікації. А також ви повинні подати досвід роботи. Починайте з останнього місця роботи і закінчуйте першим. А звичайно, з місяцями і роками початку і завершення. Також, якщо ви працюєте, викладаєте, то подайте перелік курсів, що викладаєте, або ж якщо ви не заангажовані у викладанні, то подаєте опис обов'язків, які ви виконуєте за місцем вашої праці. Також, як я зазначала, одним з основних компонентів резюме є перелік публікацій, які дотичні до теми вашого конкурсу, до теми вашого конкурсного проєкту. А в резюме також варто зазначити і іншу професійну діяльність, наприклад, вашу участь у семінарах, конференціях. А можна додати і членство та діяльність у професійних асоціаціях. Також бажано подати інформацію про професійні відзнаки, нагороди та стипендії. Якщо ви задіяні в громадській діяльності, то теж прошу буквально одним-двома реченнями окреслити вид діяльності, в якому ви задіяні. Список публікацій. Дуже часто звучать запитання, якщо публікація українською чи російською мовами, то як їх вживати у самій заявці. Якщо публікація кирилицею, прізвище автора подається транслітерацією, назва книжки, монографії, статті перекладається англійською мовою, назва видавництва передається транслітерацією, місто видання перекладається англійською мовою, у дужках вказується мова публікації in Ukrainian, in Russian і так далі. Рекомендаційні листи. Заявка має включати 3 рекомендаційні листи англійською мовою. Зареєстровані згідно інструкції рекомендодавці виповнюють відповідні онлайн-форми або ж завантажують листи у відповідну секцію онлайнової анкети. Відповідальністю апліканта є попіклуватись про вчасне подання рекомендацій до 15 жовтня 2022 року, тобто до реченця подання заявок на участь у конкурсі. Отже, коли звертаєтесь з проханням надати рекомендаційного листа, повідомте, будь ласка, рекомендодавців про реченець подання листів. У разі відсутності хоча б однієї із 3 рекомендацій, аплікаційний пакет вважатиметься неповним і не підлягатиме розгляду. Що ж оцінюють, на що мають звернути рекомендодавці, коли надають вам рекомендаційного листа? В першу чергу, ваші професійні кваліфікації і наукові здобутки, що є важливими і необхідними для праці над заявленим вами дослідницьким проєктом. Також вони мають оцінити оригінальність і новизну, рівно ж, як і значущість запропонованого вами дослідження. Оцінити також потенціал проєкту, як його результати вплинуть на стан дисципліни, якою буде користь для вашої домашньої установи. Також не зайвим буде оцінити ваші комунікативні навички та ваше вміння співпрацювати, культурну адаптивність та чутливість, здатність пристосовуватися до змін і нового оточення.
Перед тим, як звертатися з проханням надати рекомендаційні листи, раджу ознайомити рекомендодавців з головними цілями вашого проекту, надіславши його стислий виклад. Відтак, рекомендодавці зможуть оцінити важливість вашого проекту рівно ж і вас, як дослідника, що має відповідні кваліфікації і досвід, аби заявлений вами проект зреалізувати. Хто може бути рекомендодавцем? Одна з рекомендацій має бути з вашого місця праці. Це можуть бути колеги з університету, з вашої кафедри, дві інші від колег україноторенних або ж іноземних. Головне, щоб це були фахівці із дотичної до вашого проєкту дисципліни, або ж ті, хто був задіяний у спільних дослідницьких проєктах. Якщо ви нещодавно змінили місце праці, бажано, щоб одна з рекомендацій була від вашого колишнього роботодавця. Прошу зауважити, якщо рекомендодавцем не може бути особа, що від неї ви отримали листа запрошення. Також це не можуть бути члени вашої родини. Лист запрошення. Як я вже зазначала, він не є обов'язковим компонентом заявки, але бажаним. Варто потурбуватись про такого листа в першу чергу заявникам із технічних природничих дисциплін, особливо якщо праця над дослідницьким проектом вимагає відповідного лабораторного обладнання. Слід заздалегідь попіклуватися про налагодження контактів з американськими викладачами та вченими. Наприклад, корисно було б відвідати сайти університетів чи наукових центрів, які вас цікавлять, і дослідити, хто і над чим там працює. Потім цим людям можна написати листа, в якому висловити свої пропозиції, ідеї щодо співпраці. Ось вказівки для оформлення, ви бачите на екрані вказівки для оформлення листа запрошення, що їх бажано переслати потенційній гостьовій установі, або вони їх взяли до уваги при підготовці такого листа. У листі мають бути чітко зазначені дати початку і завершення вашого візиту, рівно ж як і його тривалість. А хочу одразу зауважити, що знову ж таки тривалість гранту може бути від 3 до 9 місяців. Грант може розпочинатися не швидше вересня 23-го. Також бажано надіслати в інституцію, до якої ви звертаєтесь з проханням про надання листа запрошення, короткий опис проєкту, над яким плануєте працювати у гостьовій інституції. І інституція, відповідно, в одним чи в тезовому порядку просто зазначить, саме з яким проєктом вони очікують вашого перебування у Сполучених Штатах. А також важливою є удоступненість очної форми спілкування з університетською американською спільнотою. Якщо приймаюча сторона працюватиме виключно онлайн, то вам не буде дозволено перебувати у цій інституції. Також лист запрошення має включати довідкові дані про гостьовий заклад або його відділення, що до нього будете прикріплені, або ж програму, у якій будете задіяні. Звісно ж, мають бути зазначені контакти з особи, з якою ви будете безпосередньо співпрацювати. Лист запрошення має бути засвідчений підписом керівника інституції або ж представника відповідного факультету, відділення, підрозділу цієї інституції. Критерії добору кандидатів. Рецензенти в час оцінювання ваших конкурсних заявок звернуть особливу увагу на наукові досягнення і ваші напрацювання. Також вони оцінюватимуть послідовність наукових намагань, зв'язок попередньо набутого досвіду з цілями і завданнями, заявленими на конкурс, а проєктом дослідження. Особливу увагу будуть звертати на добре розроблений план проведення наукового дослідження, а також з обґрунтуванням важливості його реалізації для українських, рівно ж як американських інституцій. Будуть оцінювати і потенціал вашого проєкту до співпраці з американськими та на українськими колегами. Етапи конкурсного добору. Добір здійснюється на конкурсній основі і передбачає наступні етапи. Отже, ще раз нагадую, що реченець подання конкурсних заявок 15 жовтня 2022 року. Щойно ви подали заявки, буде проходити перевірка наявності повного комплекту документів та відповідності заявників вимогам конкурсу. Ця перевірка триматиме впродовж жовтня місяця. Одразу, щойно по завершенні цієї технічної перевірки, кожен аплікант отримає повідомлення про те, чи він є учасником конкурсу. Якщо за відсутності будь-якого з обов'язкових конкурсних документів
А якщо буде відсутній будь-який з конкурсних, перелічених мною конкурсних документів, відповідно, апліканта буде повідомлено про те, що він не допущений до участі у конкурсі. Далі відбувається рецензування робіт американськими і українськими фахівцями. В цей рецензування відбуватиметься впродовж листопада місяця. Наприкінці листопада кожен із конкурсантів отримує від мене повідомлення про те, чи за результатами рецензування його рекомендовано чи не рекомендовано до участі у півфіналі. Півфінал відбуватиметься у грудні місяці. Дати я повідомлю окремо. Зазвичай це десь середина грудня. А що собою представляє півфінал? Це співбесіда англійською мовою. І за результатами співбесіди члени комісії визначають кандидатів на участь у програмі. Рішення щодо надання гранту ухвалює наглядова рада науковців Фулбрайта. Хотіла теж зауважити, що офіс програми імені Фулбрайта відшкодовує півфіналіста витрати та перебування в Києві під час співбесіди. Також надає візову підтримку стипендіатам і членам родини. В даному випадку до стипендіата програми можуть доєднатися чоловік, дружина та діти віком до 21 року неодружені. От, скоріш за все, цього року ми будемо проводити співбесіди в онлайному режимі через платформу Zoom. Я завершила ті основні, те, що я хотіла розповісти про конкурсний пакет документів і про основні етапи добору кандидатів. Якщо у вас є зараз до мене запитання, прошу, будь ласка. А далі ми перейдемо до спілкування із нашими випускниками програми. Вероніко, є питання з чату. Вони стосуються, чи є приклади структури проєкту, про який йде мова? Можливо, є вимоги, які ми можемо дослати? Ні, справа в тім, що якщо ви уважно зараз я перейду до. От є і структура проєкту. Тобто я у своїй розповіді намагалася окреслити основні структурні елементи проєкту і бажано притримуватись тієї структури, яку ви бачите на екрані. Це не означає, що якщо у вас є якесь своє бачення викладу, прошу дуже, єдине, що мною окреслені елементи самого проєкту, вони мають в будь-якому випадку бути вами враховані при оформленні вашого проєкту. Чи є обов'язковим сертифікат про рівень англійської? Теж питання Ні, з чату. ні, такої вимоги немає. Кожен аплікант оцінює свій рівень англійської мови самотужки у відповідній секції онлайнової анкети. У кожному разі, під час, якщо конкурсанта буде запрошено на співбесіду, то у вас будуть всі можливості продемонструвати і рівень знань англійської мови. Хоча основною ціллю співбесіди якраз не є виявлення знань англійської мови, а радше дізнатися про те, наскільки ви є та людина, яка заслуговує на відзнаку Фулбрайтівської стипендії. Ще одне питання: чи є можливість відправити згоду не поштою, оскільки аплікант за кордоном, тобто, мабуть, підвантажити онлайн анкету, так? Так, можна підвантажити в онлайнову анкету. Якщо з якихось причин вам цього зробити не вдається, то ви просто надсилаєте скановану копію, видруковуєте цю згоду на обробку персональних даних, виповнюєте, засвідчуєте власним підписом і скановану копію надсилаєте на мою електронну адресу. Наскільки суттєвим є лист запрошення? Про це ми Знову вже ж таки. говорили. Є обов'язковим, він є не обов'язковим, але бажаним. Хоча, як я зазначала, для представників технічних і природничих дисциплін, якщо проєкт конкурсанта вимагає відповідного лабораторного обладнання, то в даному випадку такий лист запрошення є обов'язковим. Ну і до Тому цього що ж питання, ще одне питання. У разі неподання запрошення від американської сторони, яким чином відбуватиметься розподіл аплікантів по американським інституціям? Чи не буде така відсутність перешкодою до отримання стипендії?
Ні, це жодним чином не буде перешкодою. А в онлайновій заявці вам надається можливість вказати три університети, два-три університети за рейтингом їхньої бажаності проведення дослідження у них. Тобто ви вказуєте ці три університети. Якщо з якихось причин вам не вдалося отримати листа запрошення, то в першу чергу американські колеги, які будуть працювати з вашими грантовими документами. Вони будуть в першу чергу звертатися у ті університети. Зараз я з превеликою приємністю передаю слово нашим випускникам. А до нас сьогодні доєдналися, я бачу, чудово, доєдналися пані Наталія Гошилик, а також Ілля Кузнєцов, і я бачу пана Едуарда Балашова. Дуже приємно, дуже рада вас всіх бачити. От і власне, наші випускники є готові зараз поділитися з вами своїм фулбрайтівським досвідом, який справді, судячи з їхніх відгуків, був full and bright. Я сподіваюся, так, що такий самий full and bright досвід ви зможете отримати в рамках програми Фулбрайта. От, і зараз я передаю з превеликим задоволенням, зараз передаю слово пані Наталії Гошилик. Пані Наталія є кандидатом філологічних наук, доценкою кафедри англійської філології факультету іноземних мов Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. А серед наукових інтересів пані Наталії когнітивна лінгвістика, теорія та практика міжкультурної комунікації, еколінгвістика, медіаграмотність, академічна доброчесність, методика викладання англійської мови. Один із цих перелічених мною напрямків, а саме дискурс сталого розвитку в соціальних медіа, пані Наталія досліджувала у рамках фулбрайтівського проєкту у Сполучених Штатах. По завершенні програми пані Наталія отримала пропозицію від приймаючої установи Університету Каліфорнії у Берклі викладати українознавство. Прошу, пані Наталія, будь ласка. Добрий вечір, дуже дякую. Добрий вечір, рада всіх бачити. Дякую, пані Вероніко, за представлення. Хочу поділитися з вами, можливо, якимось своїм досвідом. І надихнути усіх тих, хто зараз працює над фулбрайтівськими заявками, на те, щоб активно їх завершити і успішно подати. Напевно, почну спочатку, тому що ви зараз на такому етапі, коли готуєте заявки і плануєте подавати. Почну спочатку з того, що я коли подавала в братівську заявку, я з першого разу не прийшла. Тому ніколи не знеохочуйтесь. Я прийшла лише з другого разу, тому не знеохочуйтеся, коли з першого разу щось не вийде. Але працюйте над нею дуже посилено і спробуйте у своїй заявці викласти справді те, з чим ви хочете займатися, і зробити це в найбільш такий спосіб, який може бути зрозумілий широкій публіці. Для мене важливим моментом, коли я готувала свою заявку, було розуміння того, що заявка на фулбрайтівська заявка відрізняється від просто статті. Тобто це до цього треба ставитися як до проєктної діяльності, і в самій заявці написати такі моменти, такі цілі, і так її структурувати, щоб вона була дуже чіткою і зрозумілою, тому що я так само мала вже і досвід читання багатьох заявок, і не тільки фулбрайтівських, але зокрема і фулбрайтівських, коли заявка нагадує велику таку широку статтю, ми губимося, так? Тому що не розуміємо, що точно людина хоче сказати. Тому ставтеся до своєї заявки як до проєктної пропозиції, так? І так почитайте, можливо, які там є особливості, як її можна так структурувати. Іншою порадою, і це мені так само допомагало, показати її, цю саму заявку, тим людям, яких думки яких ви прислухаєтеся, і добре, якби це були не лише українські науковці, а й закордонні науковці, які можуть вам порадити, тому що ви розумієте, що
академічний англомовний дискурс, він відрізняється від нашого, і вони можуть так само дати якісь поради, що варто додавати, що не варто додавати, чого можна уникнути в самій заявці. Я колись була і стипендіатом програми Erasmus і інших таких індивідуальних стипендій, і я маю громадську організацію, я писала багато інституційних заявок, так, тому оцей весь досвід, він, напевно, допомагає робити. Якщо у вас є такий досвід, то чудово, ви його зможете використати. Якщо немає, знайдіть людину, можливо, яка навіть вам може щось порадити, або почитайте щось про проєктні заявки. Якщо в когось будуть якісь конкретні питання, звичайно, можете до мене звертатися, знайти мене на електронна пошта чи в соцмережах. Я з задоволенням зможу порадити, можливо, якісь моменти. Інше питання, я думаю, що вже лишився місяць часу до подання заявки. Я думаю, що вже питання з приймаючою стороною із запрошенням ви вже десь проводили якісь там консультації, питали. З мого досвіду, іноземні науковці, вони дуже легко йдуть на контакт, якщо вони бачать спільні інтереси. Так само не треба знеохочуватися тим, що відповіді, наприклад, там немає, чи є відмова, тому що краще отримати відмову зараз, ніж приїхати і потім мати проблеми з тим, що немає спільних інтересів, чи немає людини на вас часу, тому що всяке можливо, так? Звичайно, якщо ви лише зараз почали і почули про Фулбрайт, і може плануєте подати наступного року, наприклад, то у вас є багато часу тоді ще шукати якихось колег, з якими можна працювати. Але так само листів треба писати багато. Я свого часу, як шукала координатора Host University в Штатах, то я досить ретельно шукала, і у мене була не одне запрошення, і були контакти з кількома університетами, але я обрала університет в Каліфорнії, і через університет, і через людину, з якою я тут працювала, яка, я знала, точно буде мати на мене час, і точно зможе мені порадити те, що мені потрібно. В різних галузях ситуація так само різна. Мені не треба лабораторії, мені треба інші моменти. Так? Мені треба спілкування з колегами, мені треба обговорення статей, мені треба такі інструменти онлайн. Це мені потрібно, і це в мене, я знала, що в Каліфорнійському університеті це в мене буде. Тому працюйте над приймаючою стороною, бо це важливо для успішної вашої реалізації, вашої проєктної заявки. Якщо ви лише зараз починаєте писати її, то, звичайно, найбільша порада, найефективніша порада, яку я завжди даю, це намагатися самому перечитати свою заявку скільки можливо разів і відкладати її. Так? Тобто, якщо ви написали, відклали на якийсь час, а потім знову передивляєтеся, це завжди ефективно допомагає подивитися на ваші якісь неточності і те, що ви могли би краще сказати, і дати подивитися свою заявку багатьом іншим науковцям. Це так само допомагає. Фулбрайтівський досвід – це досвід дуже прекрасний в усіх можливих таких варіантах. Я приїхала сюди з сім'єю, і це дало можливість і членам моєї родини пізнати такий американський досвід і зрозуміти багато моментів не тільки в школі, а й в інших таких інституціях і установах. У зв'язку з тим, що ми не виїхали з Штатів влітку, а продовжили принаймні на рік ще перебування, то я так само більше маю можливості подивитися на те, як американські інституції ставляться до і до українців, і до міжнародної такої співпраці. І я вас запевняю, що
дуже позитивно. Лиш треба точно місце для вас, є точно місце тут в Америці, лиш треба знайти його, а для цього треба ефективно добре пошукати і включати будь-які інтуїтивні і академічні свої можливості і зв'язки. І буду рада відповісти на будь-які запитання. Дякую. Ой, дякую, пані Наталія, дякую. Та завжди приємно поспілкуватися з випускниками. Це завжди якась особлива насолода. І сподіваюся, ви її теж взаємно маєте. Ці людину хвилини ви теж зможете отримати таку ж насолоду. Пане Ілля, так, до нас теж доєднався випускник програми 21-22 років. Пан Ілля Кузнєцов, доцент кафедри фізіології людини і тварин, кандидат біологічних наук Волинського національного університету імені Лесі Українки, фахівець із психофізіології, когнітивної нейробіології. У рамках програми пан Ілля проводив нейрофізіологічне дослідження в Purdue University. Так, пане Ілля, будь ласка. Добрий день, мене чути? Так. Дякую за запрошення. Дуже радий бачити, що стільки людей є на відповідно цій конференції. Це дуже добре. Я думаю, що пані Вероніка дуже зробила дуже хорошу презентацію і представила такі самі основні моменти, які потрібно рахувати. Мені дуже сподобалось, до речі, я не бачив на попередніх в презентаціях програми Фулбрайта, я не бачив, щоб робили такий детальний огляд структури заявки. Так ось я хочу зазначити, що структура заявки дуже чітка, і я би дуже радив слідувати самі цій структурі. Вона є класичною, вона охоплює всі необхідні моменти. Ось, якщо, відповідно, організатори програми сьогоднішньої зустрічі можуть розіслати презентацію, то це буде дуже добре. Просто орієнтуйтесь на структуру цієї заявки, це буде дуже добре. Я хочу зазначити, можливо, деякі такі невеличкі моменти, але я по них пройдуся. По-перше, в заявці дуже важливий момент, на який зверніть увагу, чому саме в США ви хочете робити цю ваше дослідження. Ну, для мене це не було великою проблемою, коли я писав заявку. Я займаюся такою галузю, яка зараз дуже модним словом називається нейроекономіка, хоча це, в принципі, нейробіологія соціальних взаємодій. Ось і три таких центри: це Сполучені Штати, Швейцарія і Нідерланди. І відповідно, мій професор, до якого я писав, він власне навіть викладає такий предмет. Тобто, зрозуміло, що якщо я хочу отримати такий досвід, то США це один з найкращих варіантів, і для мене доволі легко було пояснити, чому саме у США я хочу проводити такі дослідження. Зазначте, будь ласка, обов'язково, яке значення буде мати ваше дослідження, ваша робота для США та для України. Ви приїжджаєте, ви не просто набираєтесь досвіду, хоча програма Фулбрайта – це не програма, яка приділяє багато уваги і культурно-академічному аспекту, але ви все ж таки маєте щось дати світу і маєте дати саме США і Україні. Тобто бажано мати якийсь аспект, який важливий і для США, і для України, який щось дає цим двом країнам. Далі. Щодо пошуку університету і запрошень. Взагалі програма Фулбрайта, вона анонсує і надає перевагу, якщо ви подаєте заявки у університети, які не дуже сильно представлені, бо взагалі не представлені в програмі Фулбрайта. Тобто, куди раніше інші представники України не їздили, в яких університетах не були. Тому це зазвичай якісь невеличкі університети, зверніть на це увагу. Навіть якщо університет невеличкий, це не означає, що там погана якість освіти чи погана якість науки. Навпаки, у невеличких університетах дуже часто можуть бути якісь зірки в вашій галузі. Але все ж таки я відверто скажу, можливо, відкрию такий секрет,
Не знаю, чи пані Вероніка з цим погодиться, але зазначу, що все ж таки великі університети теж подавають заявки. Чому? Великі університети зазвичай мають краще фінансування, в них є більш активні вчені, які проявляють більше ентузіазму, і з мого власного досвіду отримати запрошення з великого університету значно легше, ніж з маленького. Тобто оберіть собі такий трейд-офф, так? Ніж великими університетами і маленькими. Але, знов-таки, зазначу, не бійтеся писати в Берклі, в Стенфорд, в університетах Чикаго, в Колумбію і так далі, і так далі. Тому що, зазвичай, як не дивно, але більш сприятлива така атмосфера в плані того, що вас можуть прийняти саме у великих університетах. Важливий момент, коли будете писати заявку, не забувайте про такий важливий момент, який називається feasibility. Тобто, наскільки реалістично виконати ваш проєкт. Я зазначу такі моменти, які, наприклад, з якими я стикався, які дуже сильно впливають на процес виконання. По-перше, якщо ви маєте справу з тваринами або з людьми, вам потрібно швидше за все буде отримувати дозвіл на біоетичні експертизи. Ну, в американських університетах це називається Institutional Review Board. Ось, вам потрібно буде писати спеціальну заявку, це займає час, 2-3 тижні, іноді може навіть і довше, у спеціальній системі. Вам потрібно буде проходити відповідно екзамени, є така система CITI, називається, ці екзамени не страшні, просто потрібно прочитати і відповісти на питання для того, щоб отримати певні сертифікати. Ці сертифікати потім потрібно докласти до заявки в ERB. Але це займає час. Тобто, якщо ви думаєте, що ви приїдете і одразу почнете працювати, якщо ви біолог, психолог, соціолог, не факт. Вам доведеться, мабуть, витратити на це час. Один місяць вилітає тільки так, з можливих там 9 місяців, які у вас будуть в розпорядженні. Відповідно, в Сполучених Штатах вистачає різних свят Мартина Лютера Кінга, подяки, праці, плюс під час канікул різдвяних, осінніх, весінніх, кампус вимирає. І якщо у вас, наприклад, якісь дослідження проводяться на студентах, вони вам потрібні, то це означає, що ви не будете мати доступу до ваших суб'єктів досліджень. Це знов-таки означає, що треба якусь вносити корекцію у ваші плани, по тому, як ви можете проводити дослідження. Тому, якщо моя така порада, якщо, наприклад, ви плануєте їхати на 9 місяців, намагайтеся розписати план дослідження так, щоб вкластися в 7. Тобто десь 2 місяці мати собі такого хендікап. Далі, що я хочу зазначити, що коли ви будете шукати собі професора, не забувайте, що наука в Сполучених Штатах значно більш розвинена. Це означає, що дуже багато міждисциплінарних нових дисциплін. І це просто означає, що область ваших інтересів може відноситися до якоїсь іншої науки. Ви можете, наприклад, шукати професора з однієї спеціальності, а насправді він на якійсь іншій. В моєму випадку це дуже яскравий приклад. Ще з радянських часів область моїх досліджень, вона в пострадянських країнах відноситься до фізіології вищої нервової діяльності. Ось тоді, як в західних університетах, подібні дослідження всі проводяться на психологічних факультетах або відносяться до факультетів психології. Тому дивіться по темах і дивіться якісь суміжні галузі. Ось може бути так, що ту тематику, яку ви запропонуєте, вона насправді відноситься не до того галузі, до якої ви звикли в Україні, а до якоїсь суміжної галузі. Важливий момент щодо заявки, якщо ви подаєте якийсь проєкт, з якому потрібна статистична обробка, ну це більш стосується природничих наук, не забувайте зазначити
актуальність і новизну ваших досліджень. Це те, що в нас в Україні зазвичай вважається якоюсь такою формальністю. Насправді в Штатах наукове середовище дуже висококонкурентне. Якщо ваше дослідження не має новизни, якщо воно не є актуальним, ну, це одразу слабкість. Ось. Тобто не відноситися формально, як це зазвичай робиться в Україні. Це важливі моменти. Найкращий підхід – знайти якусь нову оглядову статтю, в якій ставиться проблематика, і тоді доволі легко сформулювати, в чому актуальність і новизна вашого дослідження. І, відповідно, важливий момент, якщо, знов-таки, це вас дослідження, ваш проєкт включає якусь складний дизайн наукового експерименту, не забувайте вказувати, яка можливість reproducibility, відтворюваності вашого дослідження. Мабуть, ви чули, що в науці, особливо в точних науках і насамперед в психології, зараз спостерігається з 2014 року криза відтворюваності, так звана. Відповідно, і у зв'язку з цією кризою наукові установи змінюють вимоги до наукових досліджень, ну, наприклад, в біологічних і психологічних дослідженнях сильно зараз рекомендують збільшити кількість обстежень. Ось. Для того, щоб результати були відтворювані. І така невеличка порада. Якщо ви, знов-таки, плануєте експеримент, який або проєкт, який потребує статистики, зробіть Power Analysis. Power Analysis – це попередня оцінка, скільки вам потрібно буде зробити експериментів, кейсів, дослідити об'єктів, щоб отримати статистично значущі результати. Це така попередня оцінка, яка робиться. Подивіться аналіз потужності або Power Analysis. Це насправді не дуже складно. Є сайти, на яких це можна зробити доволі швидко, але зазвичай для заявки це дуже великий плюс. Якщо у вас, відповідно, планується якась потужна статистика особливо. І ще два таких моменти хочу зазначити. Коли будете писати заявку, не забувайте, що питання гендерної рівності і схожі питання, так, вони дуже важливі для Сполучених Штатів, дуже чутливі. Будь ласка, дивіться на ваш текст, щоб не було якихось неполіткоректних моментів. Зазвичай це виглядає не дуже добре, особливо, якщо, наприклад, у вас якісь там гендерні студії, тут потрібно бути трошки обережним і писати, відповідно, я б не сказав, що оптично, але обережно, скажімо так. Ще один важливий момент зазначу. Якщо ви, в нас вчені дуже іноді намагаються приховати якісь моменти, з які на їх погляд є соціально такими слабкими. Тобто, якщо у вас ви жінка, або у вас там є якісь проблеми, пов'язані з соціалізацією, люди намагаються це приховати. Навпаки, це може бути сильним моментом. Ось, не забувайте, що в науці, наприклад, зараз дуже сильний рух за гендерну рівність, тобто за те, щоб краще представити жінок в науці. Деякі гранти навіть потребують перелічити, чи в вашій команді, яка працює в гранті, є достатня кількість жінок, студентів, чи, одним словом, як ви забезпечуєте гендерну рівність і подібні моменти. Не стидайтесь цього, навпаки, можна навіть сміливо писати, що в моїй галузі жінок недостатньо, і ось я, навпаки, хочу добитися того, щоб побачили, що жінки в цій галузі можуть бути краще представлені, давати хороші результати. Це є позитивний момент. І останнє таке невеличке зауваження. Коли будете писати проєктну заявку, будь ласка, намагайтеся відключити трошки, скажімо так, український тип мислення, включити американський. Що я маю на увазі? В нас українці дуже люблять писати ось такими реченнями, знаєте, там складносурядними, складнопідрядними, і потім намагаються їх перекласти на англійську мову. Подивіться, відкрити будь-яку статтю в Nature, чи в Science, написано англійською мовою, подивіться, наскільки
простий, чіткий там зазвичай виклад. Американці, вони нам в них є чітке правило після Річарда Фейнмана, так, на якого всі орієнтуються в плані зрозумілості викладу. Explain me if I am 5. Поясни мені так, ніби мені 5 років. Це дуже хороше правило. Американська академічна культура, вона базується не на тому, щоб плутано говорити, а на те, щоб говорити чітко, конкретно, зрозуміло, так, що це зрозуміло навіть і дитині. Ну, дещо спрощено, але приблизно так і є. Найкращий спосіб – не робіть великі речення у своїй заявці по там 10 рядків, розбивайте свої речення на коротші. Це значно спрощує і сприйняття вашої заявки, і прочитання. Ось, ну, є такий гріх в наших колег, ми звикли мислити доволі складними конструкціями. Вибачайте, що зайняв стільки часу. Дякую. Можливо, якщо якісь питання, буду радий відповісти. Пані Ілля, безмежно вдячна за ваш виступ і за такі слушні зауваги. Власне, я навіть собі занотувала декотрі з них. Завжди спілкування з випускниками завжди є особлива нагода і можливість поповнити і свій арсенал знань і якихось вмінь і навичок. І це є дуже добре. З вами завжди ростеш. От, я сподіваюся, що і теперішні конкурсанти навіть з цієї зустрічі для себе винесуть багато корисної інформації. Дуже дякую. От, ну що, пане Едуарде, рада і дякую вам, що ви доєдналися до нашої зустрічі. Пан Едуард є доктором психологічних наук, помічник ректора з міжнародного співробітництва Національного університету Острозька академія. А пан Едуард вивчав особливості, досліджував психологічні особливості та характеристики саморегульованого навчання студентів університету в University at Albany, State University of New York. Прошу, будь ласка, пане Едуарде, будемо раді. Доброго дня і дуже дякую за запрошення долучитися до такої чудової презентації, до такого чудового грона. Шановні конкурсанти, я хочу справді привітати вас. Ви знаходитесь на правильній презентації, на правильній дорозі. Абсолютно здобудете, якщо виграєте і поїдете на стажування, на дослідницьке стажування до Сполучених Штатів. Це буде така сторінка вашого життя, я б сказав, незабутня, як в особистісному плані, так і в плані професійного розвитку і наукового дослідження. Мені так не повезло, як повезло пані Наталі, яку відібрали з другого разу. Я довше подавав заявку на участь в програмі і проходив три співбесіди. Три рази шліфував свою заявку, свій дослідницький проєкт, три рази оновлював наукову літературу і всі інші документи, які долучалися до цієї заявки. Веду до того, що хто стукає в двері, то йому обов'язково відкриють. Тому заохочую вас не розчаровуватися, якщо вас не відберуть з першого разу, продовжувати подавати заявки обов'язково рано чи пізно, або з другого разу, або з третього разу, або навіть з четвертого разу ви все-таки доб'єтеся своєї цілі, вас все-таки відберуть, і ви зможете здійснити цей дослідницький проєкт у тому університеті, який ви виберете. Оскільки я досліджую такий специфічну тематику психологічної науки, мені теж досить таки легко було обрати університети, в яких я міг проходити це стажування, проводити дослідження в Сполучених Штатах, оскільки саме в тих трьох університетах, які я відібрав і потім пізніше отримав листи запрошення від них, є функціонують такі лабораторії, які займаються саме цією дослідницькою тематикою саморегуляції навчальної діяльності студентів. Ось я так само готував, так само проводив дуже багато дослідження стосовно професорів, які цією тематикою займаються, стосовно навчальних закладів у Сполучених Штатах, які цією тематикою займаються. Щороку розсилав не менше 40 листів. Пані Наталя говорила, що треба слати дуже багато листів, звичайно, обґрунтованих листів з пропозицією свого дослідницького плану, з описом проекту, ось попереднього свого наукового досвіду, для того, щоб ви зацікавили дійсно чи професора, чи кафедру, чи факультет з того університету, куди ви посилаєте лист. Ось таких листів я посилав не менше 40 щороку, в результаті отримував кілька відповідей, не всі навіть відповідали, деякі відразу відповідали, ми не зацікавлені, вибачте, у нас дуже багато іншої роботи,
у нас немає вільного часу, або ваша тематика нам не дуже пасує. Але врешті-решт кілька тих університетів, які пізніше виходили на зв'язок, вони були дійсно зацікавлені в обміні тим досвідом, представлені своїх напрацювань, запрошені вас, вірніше, щоб ви приїхали, ознайомилися з їхніми напрацюваннями, провели своє наукове дослідження. Ну і також, що немаловажно, представили свої напрацювання в цій галузі, тому що відразу після самого приїзду і впродовж усієї програми мені довелося проводити ряд презентацій як і для співробітників кафедри, вірніше School of Education, на якій я знаходився, так і для студентів цього університету. І навіть для ширшого кола мені доводилось теж виступати і доносити результати свого дослідження в Україні. Скажімо, було кілька радіопередач, в яких я брав участь і доповідав про свої наукові напрацювання у цій галузі. Ось. Мені так трапилось, що повезло втрапити до лабораторії, яка займалася безпосередньо саме цією тематикою. Тому тут було ціле гроно таких науковців, які дуже добре володіли цією тематикою і ділилися своїм досвідом, що було дуже цінним для мене. Ось в результаті мені вдалося розробити новий навчальний курс, який, я вважаю, є досить хорошим результатом цього стажування. Можливо, для багатьох з вас ви теж бачаєте у цьому такий результат, який пізніше потенційно може виявитися після отримання цього безперечно цінного досвіду перебування і роботи в Сполучених Штатах. Ще одним аспектом, про який згадувала пані Наталія раніше, це є те, що ви можете взяти з собою свою родину, своїх дітей, які теж безпосередньо долучаються до перебування у соціокультурному середовищі, у тому місці, де ви знаходитесь. Діти відвідують школу, вони набувають зовсім іншого досвіду теж. Ось ще одним таким ресурсом, про який сьогодні не згадувалося, а який може завжди допомагати нам, українцям, у Сполучених Штатах Америки. Безперечно, ми бачимо дуже багато підтримки зараз у ці дні, ми бачимо кругом українські прапори, дуже багато українських заходів, і багато в чому можна покластися на підтримку української діаспори, яка живе і працює довгий час в Штатах або попередні хвилі імміграції. Вони дуже прихильно ставляться до нас і вони намагаються допомогти інтегруватися. Наприклад, бо так було в моєму випадку, нам намагаються допомогти якомога більше інтегруватися в соціокультурне середовище представникам України, дозволяючи таким чином, як у моєму випадку, робити презентацію про сучасну Україну, робити презентації про її культурні традиції, наукові традиції, інші аспекти, які цікавлять ту діаспору, яка, можливо, навіть ніколи ту Україну не відвідувала, які народилися у Сполучених Штатах і живуть тут. Це також є важливий аспект, про що я колись вказував у своїй аплікації, що я буду намагатися доносити аспекти життя сучасної України якомога більше в американському суспільстві. Ось, буду короткий і лаконічний, тому що колеги сказали, практично зазначили максимальну кількість уже деталей. Буду з радістю відповідати на ваші питання, якщо такі будуть. А однак ще раз підкреслюю, що це є унікальний досвід в вашому житті. І безперечно ви не пошкодуєте абсолютно, якщо візьмете участь у цій дослідницькій програмі. Я дякую пані Вероніці і програмі Фулбрайта за таку чудову можливість. Я хотіла на завершення... по-перше, дякую, дорогі випускники, за те, що ви вже вкотре знайшли час і доєдналися до нашої зустрічі. Я завжди сподіваюся, дуже приємно, що в будь-яку хвилину я можу розраховувати на вашу допомогу. Ще раз вам дякую за це. От, і я хотіла зазначити усім нині присутнім на зустрічі, що ви можете бути проінформовані про існування різних можливостей, що їх пропонують міжнародні освітні програми, зокрема програма Фулбрайта, усвідомлювати їх користь для професійного зростання. От, і, але самої обізнаності тут недостатньо. Отже, треба діяти і перетворювати ці можливості на свій власний досвід. Тож я буду дуже рада бачити вас серед учасників цьогорічного конкурсу. Ще раз дякую усім за участь у сьогоднішній зустрічі. Бажаю усім і випускникам нашим, і вам, сподіваюся, майбутнім нашим конкурсантам
нових осягів у вашій науковій праці, от найглибшої і найсвятішої віри в Україну, віри у свої сили, які не зрадять на відкритому полі бою, бою з брехнею, і приведуть нас до перемоги. Я просто вірю і незахитано вірю, що українська наука і культура мають що сказати світові своїм власним українським голосом. А от чи той голос буде почутий, залежить від кожного із нас. Дуже вам ще раз дякую.